Він і досі чекає на дідуся Мороза. Шестирічний Матвійко попросив у нього здоров'я. Оскільки бажання не здійснилося, вірить, просто поки він був у Туреччині, дідусь його ще не знайшов. У Стамбулі хлопчик бореться із раком крові. Вартість пересадження кісткового мізку – 130 тисяч доларів. Більші суми батьки вже зібрали, лишилося ще трішки. І допомогти здійснити мрію Матвійка можемо і ми з вами. Там є даже фонтан такой. Матвійко із сумом вдивляється у вікно. Дитячий майданчик для нього тепер недосяжний. Його прогулянка обмежена лікарняними коридорами, в масці, халаті та з крапельницею. За розвагу тут проїхатися в інвалідному візочкові. Нас іноді відключають від крапельниці, видають нам інвалідну коляску, вона не катається. Сьогодні вільних немає. Матвій засмучений. Приємнощів у його житті нині небагато. Далеко від дому, в Стамбулі, маленький хлопчик з України лікується від раку крові. Це клас у мене болить. Плохий у мене аналіз тепер. Матвійкові 6. Ще влітку він збирався до Туреччини на море, потім до школи. Та занедужав. Застуди, втрата апетиту і постійна втома насторожили батьків. А після кількох місяців обстежень лікарі в Києві приголомшили. Дитина смертельно хвора. Вони безсилі. І треба їхати за кордон. Це повод от цього пакета. Це удлінитель. Сьогодні у Матвійка початок хіміотерапії. Ще без болю і нудоти. Це попереду. Усе переносить мужньо. А не плач. Може взяти волоки в себе. Мама ж спокійно дивитися на всі ті дротики, що виходять із тіла її сина, поки так і не навчилася. Ядуча хімія одночасно вбиває ракові клітини та отруює дитячий організм. Я не знаю, як йому об'яснити побочне дійство. Чому випадає волосся? Вона обично прячеться, а доктор його туди достає. У них починаються ігри. Палату заповнюють лікарі. Ранкові аналізи в легенях виявили інфекцію. Це дуже небезпечно. Ми міркуємо, як продовжувати курс хіміотерапії. Інфекція ускладнить його стан. Тим часом є і хороші новини. Нас повідомили, що пошуки донора завершено. Знайти вдалося навіть двох. Це великі шанси на успіх. Кілька блоків хіміотерапії і будемо готуватися до трансплантації кісткового мозку. Замість радіти, Карина в розпачі. Необхідної суми – 130 тисяч доларів, що їх за трансплантацію кісткового мізку виставила турецька клініка, нема. Вони тут, бо внесли лише аванс. Тому стільки хочеться чуда. Поїхали, поїхали, поїхали. Авдійкові 1,5 року, він – рідний братик Матвія. Маму востаннє бачив восени. Зустрічі з татом – лише на вихідних. Чоловік не вилазить із постійних відряджень, заробляє і позичає гроші. Продав автомобіль і земельну ділянку. Уже вдалося зібрати 110 тисяч доларів. Скажіть, багато у вас боргів зараз? Так. Да. На сьогоднішній день 40 тисяч доларів на протяжении, следующих двух недель. Нам нужно оплатить полностью всю сумму лечения. То есть, если не будет всей суммы, не будет лечения, не будет трансплантации. Аби назбирати решту грошей, 20 тисяч доларів, на продаж скидани виставили навіть цю кімнату в комуналці. Ніхто не купує. Нема відповіді і від МОЗу, куди подали документи на сплату дороговартісного лікування. Чекати посадовців Матвійко не може, отож родина вірить у небайдужих, простих людей. На українській біржі благодійності проект «Допоможи Матвійкові одужати». Натисніть «Підтримати» і ви теж долучилися. Скучаю за домом. Матвійко щодня благає маму відвести його додому, до тата й маленького братика. Але знає, це станеться лише коли буде здоровим. Ще перед Новим роком він загадував у Діда Мороза одужати. Бажання не здійснилося. Малюк пояснює, мабуть, добрий дідусь його в Туреччині не знайшов. Та він на нього чекає і досі. Дід Мороз, я в Туреччині. І, пожалуйста, принеси мені здоров'я, щоб повернутися додому і гуляти, бігати і прыгати. В цьому році я, мабуть, разом з ним, як ніколи, жду Діда Мороза і жду чудес.
Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна» СТБ.